Мої вітання усім глядачам по Тобік екрану. Маємо нагоду далі продовжувати наш ефір наживо. І насправді шукали для вас можливості відшукати до цієї студії експерта, з яким би ми поговорили про енергетичну галузь України. Насправді все це дуже складно і серйозно, оскільки від цього залежить увесь майбутній опалювальний сезон. Ну я навіть скажу більше, уся Європа фактично в такій ситуації, знаєте, як на пороховій бочці сидить, не знає, якими будуть ціни на газ. Знаємо, з чим це пов'язано з російським газом. Ну і зрештою, наш енергодар залишається окупованим. Це електростанція, тут теж моменти різні можуть бути. Тож, про це не тільки. Маємо нагоду розпитати в експерта у нашій студії. Його звати Юрій Грицюк, він завідувач кафедри електричної інженерії Луцького національного технічного університету. Мої вітання вам. Доброго дня. Ви знаєте, не дарма сказала про майбутній опалювальний сезон. Наскільки ви глобально бачите, що є у світі в зв'язку з вторгненням Росії в Україну все ж таки глобальна енергетична криза, яку вже відчувають усі? В Німеччині розконсервовують вугільні бази, де раніше вони фактично залишалися вже заморожені. Ми всі бачимо, що відбувається на різних засіданнях, про енергетику говорять усі. Ну, ситуація так, дійсно, вона доволі складна. Тому що, в принципі, всі звикли працювати, скажімо, підприємства, побутові споживачі за якимись звичними схемами, за схемами постачання енергоресурсів. Це все було налагоджено. З Росії, ось, зокрема, ну, правда? Так, так, з Росією. З Росією. От, і, власне, тепер це треба дуже швидко вирішити. Дуже швидко вирішити, десь диверсифікувати, десь змінити логістику постачання палива, змінити постачальників. І, ну, власне, світ цим займається. Особливо відчутно це буде для Європи, ну, цей опалювальний сезон, допустимо, цей рік. От, і для України також. Дивіться, а наскільки Європа була залежна від газу? Бо в них там ось моменти з російським газом, взагалі дуже там цікава історія, там пов'язано із тим, що не буде постачати Росії газ, маніпулюючи європейцями, нібито ремонтуючи газопровід. З іншого боку, це санкції, ну і вони мають півроку, щоб перейти або на зелені види енергії. Але от як вони залежали від російського газу? От ви казали до початку ефіру, 40% у них це зелена енергетика, відновлювальна. На даний час 60% це був газ з Росії? Ну, це традиційні їхні електростанції, якими вони користувалися. У них також є ж і гідроелектростанції, і теплові електростанції, атомні електростанції. Стосовно газу, це, напевно, що левова частка постачання була саме з Росії. Через українську газотранспортну систему, от, і оці... Турецький газопровід. Так, північний потік і так далі. От, постачання енергоресурсів. Справа в тому, що на всіх, ну, це питання, ви розумієте, що воно, як правило, пов'язане з політичними елітами, з лобістами в сфері енергетики, і це лобі дуже потужне, ну, в Європі від Росії, так само в Україні. От, ну, це так для довідки, наприклад, за інформацією з сайту Open Data Bot, от, про підприємства, в нас в Україні фактично 17 тисяч підприємств мають кінцевого бенефіціара саме в Росії, в тому числі і в енергетичній сфері. Тобто весь цей період на кожному етапі лобіювалися інтереси саме постачальника країни-агресора. І, власне, така от собі енергетична голка, з якої ми зараз маємо зійти, і, як і Європа в тому числі, і перейти, скажімо, стати енергонезалежними, тобто використовувати свої енергоносії або ж імпортовані з інших джерел. Ось ви знаєте, до речі, з приводу цієї голки, ось президентка Європарламенту зазначила, що насправді для європейців ця зима не має бути такою критичною. Вони мають придумати, як наростити можливості для ось цієї відновлювальної енергетики. Тобто вони хочуть використати, як то кажуть, мінус, повернути на плюс. Але наскільки вони більш готові в цьому напрямку? От ви сказали про електростанції, хоча вони їх закривають, атомні, ми знаємо. Але зелені вітряки і все решта, що стосується відновлювальної енергетики. Ну, я думаю, в них є проекти. Наприклад, в Норвегії є проект дуже потужної вітрової шельфової електростанції на 30 гігаватт, це тисячі фактично вітряків от на шельфі океанічному. От, і цей проект вже починає впроваджуватися. Тобто, ну, в них, бачите, вони
почали раніше переходити, от, диверсифікувати, от, декарбонізувати економіку. Є напрацьовані проекти, є готові проекти, є досвід, це саме головне. От, як швидко впровадити, де знайти інвестиції. І, ну, я думаю, що в такому напрямку вони будуть і працювати. І це добре також і для нас, тому що от ми зараз, наша енергосистема об'єднана з європейською системою об'єднаною ENTSO, і ми можемо резервувати один одного в якісь періоди такі критичні от для них і для нас. І причому вони також зацікавлені, щоб наша енергосистема, наша енергетика розвивалася теж швидкими темпами, тому що це і їхня безпека в тому числі. Це в напрямку відновлювальної енергії, так, правильно? А який у нас відсоток відновлювальної енергії в Україні? В енергетичній стратегії, яка була розроблена до 2030 року, ми маємо довести рівень генерування відновлюваними джерелами енергії до 25%. Зараз ми виконали фактично десь половину. От ця частка становить. Плюс-мінус 13%. Десь так, плюс-мінус. Але є інша проблема. Є, наприклад, велика кількість вітрових станцій, які знаходяться на території, на окупованих територіях, і ми фактично не маємо доступу до них, і ми не можемо ними оперувати. Дивіться, а загалом, якщо говорити, от ви сказали про вітрові станції і про той же самий Енергодар, скільки у нас, так скажу, в енергосистемі підприємств, які зараз не наші, не українські? Окуповані. Енергопідприємств. Угу. От, це вітрові станції. Вітрові станції. Була інформація про те, що найбільша сонячна електростанція потужністю 50 мегаватт, та, що знаходиться біля Токмака, була демонтована і вивезена. Потім було, інша інформація от пішла. Тобто я не можу достеменно сказати, чи працює вона, чи ні. От, є втрати, наприклад, це Луганська ТЕС, є це Канівська, не Канівська, а на півдні є гідравлічна електрична станція, гідроакумулююча, яка теж окупована. От це вже ближче до Криму. Вуглегірська зараз під прицілом, тобто постійно обстріли. Є такі втрати, але вони, скажімо, не можуть вплинути дуже радикально на саме енергосистему України, тому що на окупованих територіях ми розуміємо, що там руйнування, що там відсутнє електропостачання, тому що зруйнована інфраструктура і, відповідно, пропорційно зменшилося і споживання. Ось дивіться, з приводу Енергодара. От це ж теж дуже такий важливий момент. Свого часу, минулого тижня, говорили про те, що був втрачений зв'язок безпосередньо за контролем цієї станції. Зв'язок повернули. Але хто контролює станцію? Чи потрапляє вся електрична енергія в єдину систему енергії України, яку вона виготовляє на 5 електростанціях? Так. Запорізька атомна електростанція генерує електроенергію, можливо, не на повну потужність, десь половина задіяно потужностей в плані генерування. Вся електроенергія надходить в об'єднану енергетичну систему України. Тобто, фактично, вкрасти її росіяни ще не спромоглися? Це не дуже просто. Власне, сам контроль там забезпечують 1500 військових країни-агресора. Там постійно чергують 10-15 працівників Росатому. 50 одиниць важкої техніки. Ну і те, що вони, чим вони зараз займаються, це, власне, будують там укріплення і так далі. На вашу думку, це ядерний тероризм чи що це таке в історії взагалі? От в історії енергетики, як це назвати? Оце те, що відбувається там, от ви називаєте? Так, це абсолютно можна назвати ядерним тероризмом, шантажем, як засіб виторгувати якісь можливі, тобто, скажімо, точка тиску дуже серйозного на владу, на енергосистему, на людей. Ось, але 11 тисяч працівників працюють і забезпечують життєдіяльність станції на даний момент.
Уявляємо собі, це українці, які мусять бути на території, це ж ядерні реактори. Скільки там, до речі, реакторів? Це ж найбільша станція у світі. 6 енергоблоків, от потужністю кожен по 1000 мегаватт. Ось була інформація, висловлювання навіть там з боку країни-агресора, що вони планують транспортувати цю електроенергію, вироблену на ЗАЕС, в окупований Крим, от, і на територію окупованих областей Донецької і Луганської. Технічно це зробити дуже важко. От, з якої причини? Такої лінії, скажімо, як Запорізька атомна станція Крим, чи там от найближчі підстанції великі в Щолкіно, інші там три точки є, де були зв'язки з Україною, то такої лінії немає, її потрібно будувати. Це потрібна лінія напругою 750 кВт чи 330 кВт. Це високовольтні лінії, ми собі уявляємо. Це мережі, лінії, так? Лінії системного зв'язку. Угу. Ось. І вартість такої лінії, довжина її, по-перше, там становить 400 кілометрів. Ого. Вартість такої лінії 1,5 мільярда євро. От. Але її недостатньо побудувати одну, для того, щоб можна було щоб працювати. Щоб кинути електроенергію, умовно, ЗАЕС на один окупований. На оці найбільші підстанції, допустимо, в Щолкіно. Ось, треба будувати мінімум дві. От. Це роки роботи і величезні кошти. От, по-друге, згідно даними споживання от саме Кримським півостровом, от, роботи електропостачання може бути забезпечено лише одним енергоблоком. Так що це може бути економічно і невигідно взагалі, таке транспортування. А є 6 енергоблоків, уявіть. Ще інша, ще інший бік медалі – це питання синхронізацією, тому що енергосистема Криму, вона синхронізована на даний момент з російською. І тут прийдеться синхронізувати, знову ж таки, оцю частину мережі і станцію з роботою російської енергосистеми. Не просто зробити, по тій причині, що, наприклад, підготовка до синхронізації нашої енергосистеми з Європейським Союзом зайняла фактично з 17-го року. От. Знову ж таки, це були вкладені величезні кошти, от порядка 600-700 мільйонів євро і європейських, і кредитних коштів, і власних коштів корпорацію НЕК «Укренерго», і велика системна підготовка. Тобто цілі протоколи випробувань, які потрібно було пройти, для того, щоб в момент під'єднання збіглися напруга, частота і ряд інших параметрів. Наша система справилася, от ми використовували, енергосистема використовувала для цього там системні стабілізатори потужності, які є на теплових електростанціях, автоматичне збудження синхронних генераторів на електростанціях, для того, щоб не допустити навіть низькочастотних коливань потужності, тому що це може призвести до розсинхронізації системи взагалі, тобто і до такого енергетичного колапсу. Так от, якщо навіть спробувати це робити, допустимо, побудувати, то ніхто ж не буде з наших енергетиків забезпечувати стабілізацію цих всіх параметрів для того, щоб з'єдналася система. То все ж таки, якщо повертаючись до цього запитання з Запорізькою атомною електростанцією, це виглядає все ж таки більше таким шантажем і утримуванням наших працівників, аж ніяк не тим, ви вже почули, так? Будівництво 400 кілометрів, 1,5 мільйона євро коштує тільки на те, щоб перекинути електроенергію на окупований півострів. Ну і плюс потрібен один енергоблок, а не їх аж 6. Ви знаєте, мені здається, навіть ось не дарма десь там рашисти придумали ось цей сценарій з енергоатомом, тому що найбільша все ж таки електростанція в Україні. Чорнобиль вони покинули, обікравши все на світі. Але я все ж таки повернуся до іншого моменту. Дивіться, все ж таки Україна втрачає щось зі своєї енергосистеми тим, що окупована ця електростанція, чи ні? Чи ми можемо експортувати і нині продавати свою електроенергію, яка йде сьогодні до Румунії і до інших країн? Ну, яка в єдиному фактично колонії? Ми не втрачаємо. Я на початку розмови сказав, що саме про Запорізьку АЕС, що вся електроенергія, вироблена енергоблоками Запорізької АЕС, вона поступає в енергосистему України. Тобто, значить, можемо і експортувати. Так, значить, на даний час вже налагоджено експорт в Румунію, як ви казали, вірно, потужність 100 мегаватт. От. Експорт є і до Польщі,
І взагалі об'єднання, тобто лінії зв'язку, які в нас існують, вони дозволяють пропускати потужність до 4 ГВт. Тобто величезні можливості експорту, так само, як і отримання допомоги в критичних ситуаціях. Це для нас додаткові кошти до бюджету, ось те, що ми можемо таки енергію експортувати. Знаєте, ми говоримо про зерно як можливість наповнення бюджету, так? От зараз його вивозять, і те, що будемо мати жнива, знову ж таки будемо мати гроші до бюджету. Електроенергія наша. Так, це доволі важливо, тому що на тлі тому, що все-таки рівень проплат дуже зменшився, ось від початку війни, це ну, 50-60%. Проплачується, ну, по різних областях, по-різному. І причина зрозуміла, от споживачі, бізнес втрачають також в прибутках, от, і не можуть от, вчасно розраховуватися. Недоотримують, наприклад, виробники розосередженого генерування, тобто ті ж власники сонячних електростанцій, які є в роботі. Тобто розрахунки з ними десь на 50%. Це генерування зменшилося. Причому, що розрахунки також за базисний тариф уже береться 1.68 гривні, так як для населення. І плюс множиться ще на рівень оплати за електроенергію по тому регіону, де встановлена. Тобто, получається, якщо, наприклад, рівень проплати 0,60%, то на 1.68 гривні виробник получає гривню, отримує гривню там 8 тисячних за кіловат-годину генерованої енергії. І причому тут і відстрочка ще на 60 днів, тобто на 2 місяці. Ви знаєте, насправді, от попереду будемо говорити про майбутній опалювальний сезон, і знову повернемося до, знову ж таки, до Запорізької атомної електростанції. От ще нещодавно заявляли в уряді, що навіть у рамках до підготовки до опалювального сезону можуть відключити Запорізьку атомну електростанцію, якщо з нею буде втрачений зв'язок. А взагалі це реально? Там окупована територія, а ось наші експерти зазначають, що це можна зробити. А потім розуміємо, як це важко буде запустити її знову в роботу. Це реально? Отак дивишся на рядки, але чи це є реально? Є певні небезпеки, такі, ну, певна небезпека в таких діях, тому що були заяви і зі сторони країни-агресора, рашистів, що вони хочуть, можуть зупинити цю електростанцію для того, щоб нашкодити нашій енергосистемі. В чому там справа? Є реактори, от які в принципі, в яких можна сповільнити реакцію для того, щоб він працював на мінімум, скажімо, видачі енергії, мінімальна температура була, але тим не менше, активна зона реактора потребує охолодження, бо ж реакція повністю не припинилася. Це, до речі, згадуємо історію вибуху на Чорнобильській АЕС, коли... Так. Треба було охолоджувати енергоблок. Так. І, власне, це охолодження самого корпусу реактора, циркуляція, тобто головні насоси циркуляційні, які в першому і другому контурі працюють, відбираючи, відводячи тепло, от вони живляться від системи власних потреб. Тобто, якщо її відключити, не буде генерування, а самі власні потреби електростанції живляться від власних розподільних пристроїв. Крім того, є резервування, тобто дизельні електростанції, які будуть автоматично запущені, якщо не буде електроенергії. Тобто в такому випадку при зупинці ми мусимо постачати енергію туди, в систему власних потреб, для того, щоб забезпечити саме безпеку функціонування зупинених реакторів. От, варіант, коли не буде це постачання, буде відрізане, значить залишаються тільки генератори, але тут вже велика небезпека, тому що це електромеханічна система, яка вимагає палива, і ну, будь-яка втрата контролю над цим процесом, це вже буде екологічна катастрофа. Логістику, постачання цього палива, так. І забезпечення безперебійного моменту. Не все так просто, як дивишся, коли читаєш про це, але знову ж таки, повертаюся до опалювального сезону. Почали говорити ось навіть на цій же ж нараді в Лунгано про те, що ну, безпека світу навколо опалювального сезону, вона триває. Шмигаль зазначив, наш прем'єр-міністр, пресувні котельні і генератори, це те, що потрібно зараз максимум закупити для того, щоб перезимувати. Так. Вони що передбачають, що можуть бути обстріли і потрібно буде реально реагувати на те, щоб дати людям тепло? Чи для чого ці модульні котельні?
В нас ситуація така, зараз, в принципі, ніхто не береться ні в уряді, ні в міністерствах профільних робити якісь такі точні прогнози того, що буде. Довготривалі. Довготривалі, тому що їх неможливо зробити. Сьогодні ми бачимо ситуацію в регіоні таку, завтра вона може змінитися. Тут є обстріли, тут нема. Ну, тобто це дії країни-агресора. Вона дії підступні, дії непрогнозовані. От, і до цього треба бути готовим. Так, генератори треба, тому що можливе і відключення, якщо є пошкодження, влучають в лінії електропередачі, влучають під станції, час на відновлення треба, залежно від рівня руйнувань. І в цій місцевості, де втрачено, скажімо, вузол, втрачений вузол живлення, от, його можна замінити, скажімо, по стороні, низьковольтній стороні, тобто по напрузі споживачів, саме електростанціями пересувними. Стосовно модульних котелень. Так, от ви вірно зауважили, що, в принципі, можливі руйнування, і тут же ж треба, якщо це зима, значить, щоб люди не замерзли, потрібно швидко це все відновити. Модульна котельня, вона дає можливість швидко змонтувати і підключити до мережі. Тобто, якщо традиційно обладнання монтувалося, тобто і металоконструкції, підтримуючі основи, і все інше поелементно, це старі технології, то зараз, от, скажімо, методом індустріалізації, монтажу, який вже давно використовується, привозяться укрупнені блоки. От, і на місці просто з'єднується. Це менші трудозатрати, менші фінансові витрати там, на оплату праці, ну і швидкість і результат. Дивіться, знову ж таки, а якщо ось ми будемо говорити, от ви якраз розділили ці два моменти, є ось, якщо буде влучання, ну, умовно, в підстанцію, люди залишаться без електрики. Якщо б газопровід, то без газу. Люди для себе вдома що можуть передбачити? Яке альтернативне джерело енергії? От що це може бути? Ну, зрозуміло, не буде електрики, тут хіба дрова, як варіант, правда? А якщо є електрика, немає газу, і його не вистачить, то це тоді мати електрокотел. Як ви дивитеся на це? По-перше, в нас, в принципі, люди в деякій мірі, відчуваючи, що енергозалежність, це є і затратно, від традиційних джерел, встановлюють і електростанції, і теплові насоси на приватних будинках і так далі для забезпечення опалення. Але це все капіталовкладення, причому велике, не кожен може собі це дозволити. Перш за все, я думаю, що те, що ми можемо зробити для того, щоб бути готовим до найгірших сценаріїв, і для того, щоб система, як і електроенергетична, так і паливно-енергетичний комплекс витримали це навантаження цієї зими, це все-таки ввімкнути режим економії. Тобто це повинно стати от саме зараз цей період і до того, як ми переживемо, а ми переживемо, звичайно, цю зиму, стати загальнонаціональним таким флешмобом, трендом, збережи кіловат, гігакалорію і так далі. Засобів для цього є дуже багато і способів, тобто треба просто передивитися обійстя, під'їзд, квартиру, де ти живеш, що там можна зробити, де є втрати тепла. Перш за все, зекономити. Тому і ресурсів залишиться більше, тобто і ми зможемо генерування забезпечити самостійно, і газ може зекономити і так далі. Але серед технологій, які можна використовувати, це звичайно, що в свій час всі так масово переходили на твердопаливні котли. Вартість такого палива, звичайно, дров, постійно зростає також пропорційно до того, як і зростає, тому що це лісів менше, і воно не може, скажімо, бути дешевим весь час. Є, звичайно, відходи деревного виробництва, і можна користуватися гранулами паливними, пелетами. Щепою. Так, щепою. Взагалі, як напрямок, можливо, для твердопаливних котлів, це вирощування енергетичної лози, але, воно зараз, скажімо, не актуальне, це на перспективу. Зараз, якщо є твердопаливний котел, добре. Його можна використовувати у випадку, якщо не буде взагалі електропостачання.
Можна використовувати, звичайно, дизельні генератори чи бензинові генератори для того, щоб в період відсутності електропостачання, скажімо, забезпечити в будинку основні якісь процеси життєдіяльності. От роботу того ж самого насоса, який, можливо, свердловини там піднімає воду. От, хоча для крайніх випадків я би все-таки ручну помпу для піднімання води забезпечив. Оце, до речі, ви знаєте, це важлива інформація для голів ОСББ. Так. І для власників, хто утримує сьогодні будинки, те, що ви кажете. Тому що про це, знаєте, людина собі в квартиру аж ніяк електрогенератор не купить, дизельний. Ні. А це мають подбати про це. От, я просто, ви говорите про насоси, у нас часто відмикають воду. От це потрібно. Ручний такий якийсь помповий насос, який можна використовувати, дати людям воду. Щоб, правильно? Щоб була, ну, в принципі, якщо приватне обійстя, то зрозуміло, що там живлення від свердловини чи від центрального водогону, от який там якийсь потужний насос встановлений, там теж повинно забезпечуватись якесь резервне живлення, от уже для цілої вулиці, який живиться від того водогону. Ось. Я таке за електроопалення запитаю. Тут момент, хто має автономне опалення, вигідніше буде переходити з газу на електрику тому, кому це буде дозволяти. Тому що, дивіться, навіть пан Швигаль, до нього вертаюся, він не зазначив, після вересня буде ціна газу для українців. Вона буде дорівнювати європейським нормам, тому що вже говорять про те, що він буде частково заходити з Європи, якщо нам своїх потужностей не хватить. У нас була дивна ситуація, повернусь до... Тобто ми отримували з країни-агресора газ там по 550 доларів за тисячу кубометрів, так? А для країни реверсом ішов? Європейський, для них, для Європи він був по 330, там по 300. Тобто ми отримували дешевше, ніби звідти було. Це реверсний газ, як ми його називали, так. Правильно? Ну, але тепер ми розуміємо, звідки вони будуть газ брати, якщо вже нещодавно зазначили, що європейці його будуть купувати в Ізраїлі, ну, а переробляти на території Єгипту. Навіть такі турбопроводи і махінації вже придумують. Я повернуся до електроопалення. Так, тут може бути варіант? Ну, варіант, по-перше, для того, щоб встановити електроопалення, потрібно мати відповідний дозвіл. От, тобто є норми, скажімо, приєднаної потужності. Для обійстя, значить, ви можете замовити собі певну кількість кіловат, там стандартне приєднання до 16 кіловат. І оплативши вартість цього приєднання, вам побудують лінію, забезпечать необхідний переріз от, постачальники послуг. От, і ви будете користуватися. Тобто просто взяти, встановити котел, наприклад, якщо він там на 100 квадратних метрів житла, необхідна його потужність 10-12 кВт, то маючи дозволених 5, ви не зможете. Тобто це буде незаконно, несанкціоновано, треба отримати дозвіл. От бачите, а без дозволу ніяк. Це тоді вже неправильно. Це політика енергопостачальних компаній, вони, власне, займаються розвитком своїх мереж, і вони... За свої ж кошти вони вам не будуть збільшувати переріз, наприклад, магістральної лінії, від якої живиться, тому що ви захотіли встановити. От... Самовільно купити так. Електроопалення і поставити. Наскільки це може бути небезпечно для мережі? Оскільки ми її перенавантажимо, а будинки мають старі мережі. Призведе до пожежі. Такі варіанти є? В багатоквартирних будинках, я думаю, що це взагалі нереально, особливо вторинного фонду. Ну, тому що ну, там не передбачено таке взагалі. Колишні мережі, які виконані алюмінієвими провідниками, вони там з розрахунку від 1 до 3 кВт встановленої потужності на квартиру. Ну, тобто самий мінімум. То уявіть собі, якщо якесь потужне, і так вони перевантажені. А ще якщо всі включать? Якщо всі вмикаються. Така проблема існує в вторинному фонді, тобто підгоряння контактів, виведення з ладу вимикачів через перегрівання. Ось, тобто зараз є можливість, наприклад, привести в лад це все, тобто і замінити проводку, або ж прокласти якісь нові лінії, які дозволять більш потужніші прилади вмикати. Але це все має робити... Фахівець, перш за все. І ну, якщо є ОСББ, звичайно, це от організовувати має цей керівник для того, щоб оптимізувати систему електропостачання.
Я ще запитаю за газ. Багато хто говорить, що нібито нам потужності, який газ ми закачали на сховище, має хватити, тому що багато підприємств на сході країни не працюють, які потребували затрат енергії. Як ви думаєте, чи достатньо нам буде цього газу, який ми видобуваємо на цей опалювальний сезон? Ми, значить, взагалі структура витрат за 21 рік – це десь 13 мільярдів кубічних метрів. Це побут споживав, а 9 мільярдів кубічних метрів – це промисловість. Добування становить в середньому десь річне, тобто з наших власних родовищ, від 16 до 18 мільярдів. Ось, а споживання, так, від, сумарне споживання від 21 мільярда кубічних метрів до 24. Фактично Україна добуває дві третини цього газу. Але якщо стоїть промисловість, яка частково, то ми маємо впластися в те, що ми добули, там, чи ні? Якщо буде, я так оцінюю, що якщо буде імпорт, то він буде не дуже великий. Тобто, в принципі, тих, до речі, є заборона уряду на експорт оцих енергоносіїв власного видобутку. Тобто, це мазут, це вугілля, це газ. От, тобто, все для внутрішнього використання, тільки щоб забезпечити сталий перебіг оцих процесів під час зимового опалювального сезону. То, в принципі, ось цих 16 мільйонів кубометрів нам би хватило так плюс-мінус перезимувати. Звичайно. Тим паче, якщо зараз НАК «Нафтогаз» роздав усім ДКП на території України вказівку використовувати менше, правильно? Так. На 10%, це, до речі, що стосується Луцьк-Тепла, то якщо всі так підготуються, то значить, ми з економами заощадимо. На сам кінець, пане Юрію, ви говорили дуже важливий момент, я би хотіла, щоб ви наголосили. Ми маємо до цього підготуватися, бо в кого погане вікно стоїть, так, маємо його щось зробити, щоб було тепліше. Це вже буде економія на відсотків 10 того, що ми затратимо в теплі, чи навіть більше. Взагалі, найбільші втрати спостерігаються це через віконні конструкції, світлопрозорі конструкції, через дах, через двері. От, і через огороджувальні конструкції, якщо вони не утеплені. От, тобто є можливість, треба утеплити стіни зовні. Ось, якщо не було, ну, якщо утеплено, добре. От, якщо вікна встановлені там однокамерні, тобто два скла, от, бажано замінити на двокамерні, тобто щоб було три скла, вони більш енергоефективніші, більш отримують тепло. Звичайно, повинно бути утеплене перекриття. Повинен бути утеплений дах мінеральною ватою, чи там, ну, зараз різні технології, їх безліч. Тобто, можна вибрати по ціні, от, доступну. От, крім того, звернув увагу ще на вентиляцію, тому що через вентиляцію теж ми втрачаємо. Бажано встановлювати клапанні витяжки, які дозволять, скажімо, витягування повітря, обмін повітрям, коли вам зручно там і так далі. Іноді буває зворотня тяга, коли холодне повітря заходить, коли тиск міняється всередину приміщення. Треба застосовувати рекуперативні витяжки, тобто коли в холодну пору року повітря свіже, яке забирається ззовні, воно підігрівається повітрям, яке виводиться назовні. От. Далі режими провітрювання, тобто теж, якщо вам, наприклад, там дуже гаряче, відчинили вікно і воно довгий час відкрите там і так далі. Краще провітрювати періодично, 10 хвилин провітрювали, зачинили, от, значить, ви не втрачаєте тепла. Стосовно систем опалення, вони бажано повинні, щоб були дуже керовані, тому що, ну, однозначно вже буде зменшена температура. Тобто норма температури до 18 градусів, от, має бути не менше 16, але зараз буде цієї зими до 18 градусів. Тобто в будинках, якщо є індивідуальні, в багатоквартирних будинках, якщо індивідуальний тепловий пункт є, от, то там можна відрегулювати собі, виставити температуру, щоб і економія була, і комфорт був. От, ну, звичайно, з зони комфорту, такого, як у нас був, треба виходити поступово. Європейці дуже ощадливий народ. От, і, скажімо, такі витрати вони не допускають. Тобто, ну, тепліше одягатися і так далі. І ви знаєте, що є ще одна надія. Надіятися на теплу зиму. Вона в мене залишається, ну, це, нехай, як один із варіантів мрія, природи.
Дякую вам, пане Юрію. Нагадаю, Юрій Грицюк, завідувач кафедри електричної інженерії ЛНТУ, був гостем нашого ефіру. Ви знаєте, про енергетичну безпеку можна говорити годинами. Так, це так. Для того, щоб бути готовим до всього. Ну, а я нагадаю, що ви дивилися 12-й інформаційний. Не забудьте цей ефір переглянути на нашому ютубі-каналі під назвою 12-й канал, аби знати більше і побачити, ось знаєте, що відбувається в Європі з газом і не тільки, як підготуватися до цієї зими. Адже погодьтеся, всі готуються, як то кажуть, сани, до зими готуємо влітку. Ну і ми теж вже говоримо про це в наших ефірах. Бережіть себе і побачимось.